Вітаю, це маркер подій. Мене звати Ольга Салабай. Вчора росіяни випустили по Україні понад 40 ракет різного типу, 38 з яких атакували саме вранці. Мова про Київ, Кривий Ріг, а також про Дніпро. Чим атакували, як важко збивати такі ракети, а також про події на фронті ми сьогодні будемо спілкуватися з журналістом та військовим оглядачем Василем Пихньо. Вітаю вас, пане Василю. Вітаю. Нагадаю, слухати маркер подій слухачі радіо FM Галичина можуть щобудня о 9:15, а переглядати на нашому YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. А також я хочу зазначити, що сьогодні радіо FM Галичина доєдналося до Дня жалоби у Кривому Розі та у Києві. І сьогодні ми працюємо в режимі інформаційного марафону. Тому ви можете слухати актуальні події саме у нас. Отже, пане Василю, вчора ворог випустив, як я вже сказала, 38 ракет саме вранці і вдень під час атаки по наших містах. Що це були за ракети і чи справді вони летіли нетипово низько, як про це напередодні заявив екс-речник повітряних сил Юрій Ігнат? З приводу ешелонів їхнього польоту мені ця інформація не відома, наскільки вона типово чи не типово низько вони летіли, але я точно можу сказати, і бачачи з зведення повітряних сил, що в цих 38 загрозах, які летіли, а зокрема по тих, по яких відпрацювали наші повітряні сили, є ракети абсолютно різного базування, абсолютно різного типу, і про це навіть повідомляли повітряні сили, що це повітряно, морського та наземного базування. І в тому якраз таки заключається найбільша проблема, тому що хтось може сказати, що, от, мовляв, завжди Київ дуже добре прикривався. Зокрема, ми говоримо зараз про Київ, тому що всі розуміють, що у Києві розташовані комплекси «Петріот», і вони неодноразово відпрацьовували по російських кинжалах. Зрештою, по кинжалах відпрацював «Петріот» і учора. Відтак, я не знаю, однак, чи це було в Києві, чи це ні, але, скоріше за все, що йдеться про саме про столицю України. Відтак, хтось може сказати, от, мовляв, Київ найкраще захищений, чому ППО так багато пропустила? Справа в тому, що потрібно визнати, що вчора росіянам, вочевидь, вдалося провести дуже злагоджену комбіновану повітряний удар, комбіновану повітряну атаку, тобто з трьох джерел – землі, повітря і води з морського базування ракет, вони здійснили запуски з різних ось цих джерел. Отже, які ракети? Ракети різного типу базування, морського, наземного, повітряного типу, і потрібно віддати належне, що росіяни провели дуже скоординовану повітряну атаку по території нашої держави з цих ракет трьох різних типів. І собі можна лише уявити, що вони летіли з усіх сторін. Це ракети балістичні, аеробалістичні, ракети крилаті, ракети гіперзвукові, як то «Циркон», який так само це ракета якраз морського базування. І всі вони були спрямовані на столицю. Ну, окей, не всі. Були удари по Кривому Рогу, по Дніпру так само, по Покровську з Краматорськом і Слов'янськом задавалися удари. Але велика частка, очевидь, їхня була спрямована на Київ. І тут, скільки б ти «Петріотів» не мав, ні, ну, звісно, якщо ти маєш дуже багато «Петріотів», вони можуть відпрацювати по цих всіх цілях. Але такого скоординованого удару, я впевнений, що не зазнавала, можливо, жодна столиця світу і не проходило таке випробування. Саме тому було дуже складно спрацювати проти цих ракет, тим паче, якщо, як ви кажете, колишній речник повітряних сил Юрій Ігнат говорить про їхні нетипові низькі ешелони, це означає, що їх з ними гірше справлялися засоби радіолокації, тобто вони ставали менш помітними для виявлення. І все це, от, ну, власне, вплинуло на те, що якусь частку із цих ракет було пропущено нашою системою протиповітряної оборони, і це цілком логічна, адекватна і зрозуміла ситуація. Повірте, жодна країна світу не впоралась би краще. Якщо говорити про удар по Охматдиту, дитячій лікарні, росіяни вже почали заявляти, що це нібито не вони, вони там випустили в військову ціль, а наша ракета підбила ППО і влучання було саме у лікарню. Але якщо переглянути відео, то багато, я бачила, аналітиків писали, що удар був прицільним. Чи справді це так? Абсолютно. Можна робити отут 100% висновок, що удар був прицільним, оскільки на тих відео, як ви кажете, видно, що ніякого пошкодження, жодного пошкодження. Є відео, де летить ракета
повністю ціла ракета Х-101. Тут навіть немає чого сумніватися. Вона не виглядає пошкодженою на цьому відео. Вона цілісна і вона влучає прямісінько в Охматдит, туди, куди вона була спрямована. Крім цього, росіяни там почали множити інші версії, що, мовляв, а це не ракета Х-101, це ракета NASAMS, або це ракета Петріота, насправді по ній летіла. Знову ж таки, всі аналітики, які цим займалися, вони розібрали по деталях, по часночках, видно ознаки того, що це ракета Х-101, її крила, її заокруглена передня частина, на відміну від, наприклад, Насамса або Петріота. Ну, в Петріота немає таких крилиць, в принципі, як є на Х-101. Тому це чітко видно, що це не ушкоджена ракета Х-101. Ну, відповідно, чому я наголошую, тому що вона не ушкоджена. Якби вона була підбита засобами ППО, то, вочевидь, в неї були помітні якісь руйнування. І було би те, що ми говоримо, уламки летіли, наприклад, по Охматдиту. В цьому випадку нічого подібного немає. Тобто це цілеспрямовано ракета летіла по Охматдиту. Ну, ми, зрештою, так само були і ці версії в російських пабліках, які стосувалися того, що от, мовляв, київський режим, як вони кажуть, так, він під прикриттям дітей насправді лікував бійців Збройних сил України, що зрозуміло, що не відповідає дійсності. Неодноразово сам бачив Охматдит, і там, ну, жодного українського бійця немає. Та я впевнений, що навіть би наші бійці не згодилися б лягати у лікарню там, де є маленькі діти, тим паче з такими важкими діагнозами, які лікують в Охматдиті у Києві. Тому це абсолютно цілеспрямована терористична атака саме по цивільному об'єкту з метою того, щоб на фоні того, коли у нас зараз на фронті складна ситуація, ще й здійснити такий терор у головах українців, по-перше. А по-друге, на мою думку, це ще й вмикається такий собі міжнародний контекст, адже сьогодні стартує саміт НАТО в Вашингтоні, і, вочевидь, росіяни вирішили показати, нагадати про себе або зіграти на західну публіку. Це моє таке припущення, зіграти на західну публіку з метою чергового залякування, знаєте, створення ось цього або підтримання цього образу п'яного руського медведя, який здатен на будь-що задля того, щоб показати, що він непередбачуваний, що він якийсь сильний, що він шалений, тому з ним потрібно рахуватися. Тому цю атаку треба сприймати, в тому числі, саме, на мою думку, в такому контексті. Вчора президент Володимир Зеленський поїхав до Польщі, він там зустрівся зі своїм польським колегою Анджеєм Дудою, і одразу була заява, що Польща розробляє механізм збиття російських ракет. Це на фоні цієї масовної атаки. Чи реально взагалі, що поляки зможуть нам допомагати під час от таких от атак росіян? Насправді ця ймовірність була передбачена угодою про співробітництво, яку ми уклали з Республікою Польща. Я заглянув детальніше у цей документ. В ньому в частині військової допомоги, яка передається від Польщі, пунктом 20, я навіть зацитую, йдеться про те, що учасники погоджуються з необхідністю продовження двостороннього діалогу, тобто діалогу. Ми тільки зараз говоримо не про вже ймовірність, або навіть не про високу ймовірність збиття цих ракет. Учасники погоджуються про продовження діалогу, про доцільність збиття ракет, які перебувають, ракет та дронів, які перебувають в повітряному просторі України, і збиття їх над територією нашої держави. Фактично в угоду закладена дуже-дуже правильна ініціатива, дуже потрібна нам ініціатива для того, щоб закрили, так би мовити, небо, бодай над заходом України, або над заходом та над півднем, якщо ми говоримо ще про потенційну майбутньому участь Румунії в цих процесах і небі над Одещиною, можливо, над Вінниччиною. Це була б величезна, величезна просто допомога для України, тому що ми б могли вивільнити і мобільні вогневі групи, і комплекси для того, щоб захищати неприкриті наші ділянки території, які є такою собі білою плямою. Насправді, я розумію, що якщо це занесено в документи, це означає, що робота серйозна в цьому напрямку ведеться. З іншого боку, ось ця непевність, розмитість формулювання, вона означає водночас і те, що ще до згоди, скажімо так, далеченько. Ну і третій аспект, який у цьому контексті дуже важливий, справедливості заради і правду кажучи, багато в кулуарах останнім часом, ну, так, щоб не збрехати, останні місяці три дуже активно, останні півроки менш, не такою активністю було, але, за, як я сказав, за останні три місяці інтенсифікувалися ці всі кулуарні бесіди щодо того, що справді союзники можуть йти до того, аби прикрити небо своїми комплексами ППО, ну, як мовляв, не даєте Україні в достатній кількості, то буде там прикрити. І саме йдеться про захід України, і Польща може бути
однією зі складових цього процесу. Тим паче розуміємо, що на Заході є і енергетична інфраструктура, зокрема, наприклад, на Львівщині, і Прикарпатті, Івано-Франківщині, так, теж є значні та вагомі об'єкти енергетичної інфраструктури. Ну і Польща, яка вчора зобов'язалася виробляти на своїх теплових електростанціях електроенергію для нас і трансфером передавати її до України, вона розуміє, що якщо вона передає електрику, напевно, її варто захистити. Тому я б не виключав того, що ця ймовірність може відбутися особливо до зими цього року, коли постане велика потреба в електроенергії. І ще, поки в нас є кілька хвилин, хочу згадати події на фронті. Зокрема, у мене є два питання. Перше, чи Покровський напрямок, він надалі залишається найгарячішим? А друге, чи справді росіяни зараз посилили свої атаки, щоб, так би мовити, встигнути до передачі Україні винищувачів F-16? Цю тезу про те, що росіяни поспішають до передачі Україні F-16, її, в принципі, проговорюють вже давно, і я з нею не можу не погодитися, вона абсолютно є правдивою, хоча тут, напевно, не стільки виключно F-16, виключно про F-16 йдеться. Ми ж розуміємо, що тут так само потрібно сприймати все це у контексті і посилення української протиповітряної оборони, тому що чим більше буде в нас ППО, чим більше буде комплексів Патріот, а за минулий тиждень ми вже дізналися про те, що Німеччина передала, Нідерланди згодилися передати, Румунія має оголосити, вочевидь, на саміті НАТО, до речі, не виключено видання «Політика» американське писало про те, що не виключено, що Німеччина може ще й про додатковий комплекс ППО «Петріот» оголосити на саміті НАТО, якраз який якраз сьогодні починається. Відтак, говоримо про те, що не лише про F-16, але й про комплекси дальнього зенітного ураження йдеться, а це означає, що потенційно в нас може стати більше рук для того, щоб діставати російські літаки деінде на території їхньої Російської Федерації. Це два, три. Йдеться про посилення, в принципі, наших далекобійних спроможностей. Все ж таки партнери нам передають відповідне озброєння, і весь цей комплекс передачі Україні техніки і необхідного озброєння, він сприятиме тому, що росіяни будуть намагатися поспішати. І справді виникає таке враження, що вони дещо поспішають, тому що зараз, от ви запитали, який найскладніший напрямок, напевно, важко виділити якийсь напрямок, де складніше за все. Так, на Покровському найбільше атак відбувається з боку противника, на Покровському не вдається зупинити противника, вони демонструють фактично щоденні просування на певні ділянки фронту, але сказати, що зараз так би мовити, випадає якийсь напрямок по сенсу російських атак в їхній активності, цього не можна сказати. Можливо, дещо знітилися на певних ділянках фронту ці російські наступи, але вони повсякчас доволі потужними зараз є. І те, що ми бачимо щодня у зведеннях Генерального штабу, більше 150 бойових зіткнень, є дуже яскравим тому підтвердженням. Пане Василю, ми дякуємо вам за розмову. Я нагадаю, сьогодні гостем маркера подій був журналіст та військовий оглядач Василь Пахньо. Мене звати Ольга Салабай, і я вкотре нагадую, слухайте радіо ФМ Галичина щобудня о 9:15, о 16:15 та о 17:15, зокрема маркер подій. А також підписуйтесь на наш YouTube-канал ФМ Галичина Аналітика. І ще раз нагадаю, сьогодні радіо ФМ Галичина працює у режимі інформаційного марафону. Ми приєдналися до Дня жалоби у Києві та у Кривому Розі. Сьогодні дуже важливий день, розпочався саміт НАТО, тому обов'язково вмикайте радіо ФМ Галичина і слухайте нас. І до зустрічі!